Велештилвелд, з боку Препіка, частина 10. Мікенці завоювали мінойців, а тих спалив Санторін. А мікенці прийшли з території нинішньої Туреччини. А їхнє місце зайняли амазонки, що прийшли з Тунісу і пройшли через усю прибережний Єгипет. До того ж амазонки мали свою царицю Дідону, а та від гарячої любові до ватажка аргонавтів спалила себе в очеретяному палаці. Я все правильно викладаю, за винятком деяких дрібниць. Так ось що ще, я нітрохи не погрішу, якщо скажу, що у всьому винен Кріт, а вірніше те, що від нього залишилося, тоді як загинула його давня столиця Геракліта, зате з Єгипту тут вже виникла давньоєгипетська Геракліта, яка, щоб і цього разу не збрехати, потонула, тоді як критська Геракліта спалахнула в заграві вогню стародавнього гіпервулкана Санторін. Так, а ось африканських амазонок до Туреччини доставив Геркулес. Або Тесей, але й тут ми не будемо морочитися, оскільки всі вони були з боку Препіка, оскільки все тільки почалося в стародавній єгипетській Геракліті, де народився маленький фараончик Нармен, він же Менес, він же перший фараон-об'єднувач древніх нільських земель, цар Скорпіон. Ну, куди вже далі? Це потім до нижнього підтягнувся Верхній Єгипет, з якого одного разу пішли євреї, перетнули розпростерте Червоне море і опинилися в землі обітованій, де їх до ладу не чекали всі тамтешні одноокі велетні циклопи, які не пропустили їх до Туреччини, де вже була одна країна обітована зі своїм Єрусалимом та зі своїми легендами. Втім, у нові часи це місто назвали Константинополь, зовсім не переймаючись його історичною безрідністю. Адже імператор Костянтин правив лише 3 столітті нашої ери. І це ще не все. У його дружинах була Ірина, а її святим був Тарас. Так що легендарний цар Скорпіон і найсвятіший Тарас були небагато хто вибрався з чергової всесвітньої катастрофи, яку передбачили 3 попелюшки віра, надія, любов та ніж 3 відьми. Харібда, Сцілла Сівілла та їхня великомудра, але манірна матуся Софія. Я якось увісні навіть сходив на прийом до тамтешнього психотерапевта з одним лише запитанням. За що все це впало на голови нинішнього 5-го людства? Та в чому ми лише винні? Вислухавши мене, психотерапевт в образі тієї ще дебелої тітки застрочила грубо вигостреним графітним стрижнем нехилого олівця за стародавніми рукописами історії нашої. Це все ваші гостросюжетні вигадки, був її суворий професійний вердикт. І взагалі ви все це збацали на одному автолисті, а це не є коректно, а що до Сцилли, то вона виховувала та так і не виховувала вас у напівзабутому київському інтернаті з глибоким вивченням англійської мови. Ось бачите, мови ви не знаєте досі, а ось пишіть про дитинство своє, начебто ви в ньому розібралися. Та ні вжито. Туманно воно і тухло якісно, як та картопля у підвальних гуртах під інтернатівською кухнею. Тільки одного разу нюхнувши його на прохання юних куховарок, ви не їли картоплі до 35 років. Від одного виду його вас вернуло. Але не будемо про це, здається. Врятувала тоді Соня. Підсунувши ватку, змочену нашатирним спиртом. З тих пови без ватки ви в інтернатівську столовку ні ногою не ступали, чим дуже потішали дрібного. Такі вони стокові світи. З ними не впорається жоден амбідекстр. Хоч ти задніми пальцями лівої ноги пиши, а все на тому світі буде єдине. І ти, і дрібний лише жертви епохи, і ти, шкіда. І чмихало колька. Ну, що тут після цього скажеш, видно ми з дрібним з 4-ї раси, а нині на землі тріумфує 5-та раса. З бесіди з дочкою ізраеліткою чи майси єврейської мами. Я хотів поговорити про логічні ігри для дітей, у які логічні ігри вони грають, шахи, шашки. Такі ігри розвивають логіку. У моєму дитинстві в моєму роді грали в єврейські шашки. Чим вони відрізнялися від шашок? Тим, що там був елемент на увагу. Людина, яка помітила виграшну ситуацію, яку пропустив противник, не просто користувався цією ситуацією, а нагадував противнику, що той лузер, оголошуючи йому на ви, беру за фук. Звідси й виник вираз профукав, типу пробав. Адже взяти на фук уроки нестабільності це вижити, але не обманом, а просто зуміти скористатися чужою пропущеною позицією у житті. Це треба постійно, але обережно вводити до тями сучасних дітей. Колись я знайшов у себе під ногами 100 гривень, хоч давним-давно це було. Звичайно, підняв і пройшла в мені відрижка совісті. А тут зустрівся мені київський рабин, у якого я раніше брав інтерв'ю і запитав його. А скажіть, ребе, що мені робити з грошима, які я знайшов просто під ногами?
Цей захоплюючий процес відкриває двері для нових можливостей та перспектив у різних галузях – від науки та техніки до культурної спадщини та освіти. Весь світ стежить за цією унікальною науковою пригодою, очікуючи нових відкриттів і хвилюючих откровень від представників п'ятої раси у їхньому прагненні зрозуміти та скористатися спадщиною четвертої раси. Проте п'ята раса, зіткнувшись із загадковими віброкожухами, що приховують технології четвертої раси, звернулася до штучного інтелекту і у пошуках розгадки цього феномену. Дослідники марно прагнули розгадати коди, що захищають пристрої, наче стягнуті у просторі, щоб розкрити їх потенціал та застосування. Штучний інтелект, маючи високу обчислювальну потужність, став ключовим союзником п'ятої раси в цьому науковому квесті. Він почав аналізувати віброкожухи, досліджуючи їхню структуру та кодові шифри, які захищали цінні технології четвертої раси. Секрети, приховані усередині віброкожухів, виявилися заплутаними та зашифрованими складними математичними алгоритмами. ІС взяв на себе завдання дешифрування їх кодів, розкриваючи поступово таємниці, приховані усередині цих загадкових упаковок. З кожним пройденим етапом дослідження ІС розкривав нові аспекти функціонування технологій четвертої раси. Проте, процес дешифрування також зробив внесок у появу низки суттєвих нових питань. Деякі аспекти кодів залишалися таємницею і вчені прагнули глибше проникнути в суть технологій четвертої раси, використовуючи отримані знання від ІС. Цей науковий подвиг привернув увагу всієї п'ятої раси. Наукові конференції та обмін знань стали майданчиком для обговорення результатів дослідження, відкриваючи нові обрії для майбутніх відкриттів та інновацій. Сьогодні у союзі зі штучним інтелектом п'ята раса продовжує свій захоплюючий шлях у пошуках розгадки технологічної спадщини людства. Холодно. Замерзання. Один давній літприятель, шановний по життю, публікує фотографії західної братії, вуса, бороди, вусища, бороденки. Фіксатори життя, що спостерігають за фрикціями та фракціями, фрустраціями та інкрустаціями. Не питання, самі не живуть або слабо живуть, життя крізь себе проціджуючи, наче крізь винне сусло. Такий собі літературний сквош. Такий він нині, літературний аркан, таке він письменницьке старі кредо замість катання паркових куль, перебирання куль під черевною аркою. Ніхто не головний, всі на рівних, майже всі відморожені життям до білі брів. У кого бровушки стрижені, у кого посовині горгулья. Чекати від них прямо зараз цінний продукт, вочевидь, не варто. Вони у процесі. Але, коли відходитимуть у лету, як минулі активи будуть архіви. Кожен із них тільки й мріє. Покопатися б, тільки не в своєму, а в причетному. Енебене ряба, квінтер принтер, жаба відрубати принтера. Читати і, тільки читати, не шарудучи при перегортанні несамовито. Були в мене дуже важкі роки, але що характерно, фотографій з них збереглося мало. Чому? Знаєте, скільки не кажи, халва у роті солодше не стане. Скільки не прикидайся в ті роки я значущим і щасливим, час чітко мітив мене якимось віртуальним ментиком, лузер. Навіть не невдаха, а нещасливці. І тоді будь-які фотопориви виростають у вже всім помітну змазаність, навіть біль. Від напруження здаватися. А якщо навіть цього напруження не існує? Одним словом, кожному вибирати смугу власної фотонепрезентабельності або, щепивши зуби, триматися. Та за прикладом і ходити далеко не треба. Якось йшли ми з моїм літературним співавтором до поштового відділення. Чи то рукопис черговий відправити, чи то бандерольку з черговою публікацією отримати. Тепер це не так вже й важливо. Потім грюкнули по чарці. А потім ляснули мильницею для історії. А потім я ці фотографії отримав. І просто жахнувши. Ні в мене самого, ні в мого літа приятеля на обличчі не було навіть найменших ознак душ, як його, так і моєї власної. Обидві душі, немов у п'яти, пішли, та там і залишалися. На нас дивилися реально очевидні зомбі. Дружина категорично зажадала. Прибери це з дому, до біса. А що чорт, він тут же, як лукавий. Народжу викурив і каже чітко. Беру. Ці фотки будуть пропусками на пред'явника у пекло. Особисто я в ті страшні роки триматися зовні особливо не вмів. Не вийшло в мене це дрібне фарисейство, не вийшло. Ось чому в моєму світі єдиний провідник і цілитель, жінка, яка не тільки не зрадила, витягла життя після прямого уколу в серці майже похоронною командою. Отже, щасливі зовні фотографії – це величезна праця за так і не пройдене, вчора опущене до часу певне психологічне підзаборонне небуття.
А ось земним фотографам треба навчитися все-таки натуру оберігати її, не допускати явних розривів шаблонів із раніше побаченими, вже у фотографіях відтвореним, які не є, а люди це навіть не їжиться, а якась мила наука тим, від кого безпосередньо залежать наші образи та лики земні. Якось ось так, чи що. Але наприкінці 60-х ні я, Шкіда, Ніколь Качмихало, дрібни ніякої образності не мали, подумаєш, інтернатівські ізгої у рудих вельветових піджачках та майже тюремних черевиках. Щоправда, малий все ж таки вимагав собі кеди і дуже засмучувався, коли вони билися. Отоді йому й підшукували кеди всім інтернатом. Ні, не китайські, на той час добротні, а наші з навколишніх магазинів усіляких спорттоварів від місцевої промисловості. За неймовірною ціною 9 рублів 83 копійки. У таких кедах дрібному не страшно було в недільні гості ходити, оскільки в будні дні вхід кухарську каптерку йому було настроєно замовлено.